Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І далі до новин. Живий, але дуже переляканий. У Миколаєві сьогодні зранку знайшли 10-річного Платона Корженка, який зник напередодні ввечері. Нині він перебуває у дитячій лікарні, його оглядають медики. На цей час ніяких подробиць не розголошують. Інформація про те, що пішов зі школи та не повернувся додому, надійшла до поліції від мами хлопчика. На пошуки були кинуті усі сили. Батьки та волонтери об'єднувалися у групи та разом прочісували навколишню територію місця, де востаннє бачили Платона. Також задіяли і кінологів зі службовими собаками. Сьогодні зранку до пошуків неповнолітнього долучилися військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Вони обійшли лісосмугу біля залізничних колій. Після ретельного обстеження натрапили на зошит учня та шкільний рюкзак, а через 5 метрів і самого хлопчика. Я підійшов, дотронувся до нього, побачив, що він живий, і одразу підняв його на плечі і виніс в ЖД вокзал. Він там почав кричати, не трогайте мене, видно, боявся, іспугавшись. Донесли його сюди, віддали врачам. Наразі хлопчика оглядають медики та психологи, після чого правоохоронці з'ясовуватимуть у хлопчика всі обставини його зникнення, після чого буде розпочато кримінальне провадження. Миколаївські портовики вирішили тимчасово призупинити протест біля адміністрації порту. Він тривав близько місяця. Таке рішення пов'язано з тим, що більшість висунутих портовиками умов все ж було виконано. Адміністрація порту задовольнила такі вимоги портовиків, як підписання договору про доступ до причал Metal Stevedoring Company, поновлення роботи буксирів компанії Marconi і головне усунення займаної посади начальника адміністрації Миколаївського морпорту Віктора Козинака. Нам нужны на руководящих должностях специалисты, те, кто понимает, что такое морехозяйственный комплекс. Нам не нужны вертухаи, нам не нужны менты, кондитеры. Протестуючі наголошують, в них є ще декілька вимог, які потрібно задовольнити найближчим часом. Не перешкоджати роботі терміналів, своєчасно підтверджувати обробку вагонів. То, що ми більше місяця тут знаходилися, Володимир Іванович вже сказав, принесло определені положительні результати. Значит, осталось малое выгнать всю эту банду, восстановить всех тех людей, которых незаконно уволили. Протестуючі стверджують, якщо умови не будуть виконані, вони готові поновити мітинг і перейти до більш рішучих дій. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у першій годині ночі палало підприємство на вулиці Дніпровська. Повідомили про займання будівлі очевидці та співробітники об'єкту. Через що сталася пожежа та які її наслідки – далі. На місці працювали два пожежно-рятувальні відділення 4-ї державно-пожежно-рятувальної частини з охорони Інгульського району міста. По прибуттю було встановлено, що горить приміщення з виробництва яхт-човнів на площі 300 квадратних метрів. У зв'язку з значною пожежною небезпекою підприємства та тим, що об'єкт недостатньо забезпечений водою для пожежогасіння, було оголошено підвищений номер виклику. Загалом для гасіння залучили 13 одиниць техніки та 50 чоловік особового складу. Підрозділ головного управління ДСНС України Миколаївській області. На момент прибуття першого підрозділу площа пожежі складала 300 метрів квадратних. Існувала загроза розповсюдження пожежі на інші адміністративні приміщення та виробничий суміжний виробничий цех. Пожежі було присвоєно третій номер виклику. О 3-й годині полум'я було повністю ліквідовано. В осередку горіння рятувальники виявили балони з ацетиленом та киснем, які, на щастя, не вибухнули. Під час пожежі постраждав співробітник підприємства. Чоловіка госпіталізовано до опікового центру міської лікарні номер 3. Попередня причина займання – порушення діючих норм та правил пожежної безпеки. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І далі до ситуації на сході України. Там російські бойовики продовжують вести вогонь уздовж усієї лінії розмежування. Не цураються і важкої артилерії. За минулу добу противник порушив режим тиші 59 разів. Четверо українських захисників зазнали поранень. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Найбільше таких епізодів зафіксовано на Приазов'ї. Зокрема, вчора ввечері противник випустив майже три десятки 120-мм мін по наших позиціях поблизу Павлополя. А з околиць тимчасово окупованого Донецька ворог бив з мінометів калібру 82 мм біля Красногорівки. Порушення із застосуванням стрілецької зброї великокаліберних кулеметів та гранатометів різних модифікацій мали місце і поблизу Широкіного та Ремчука та північніше, біля Мар'їнки.
Найгарячіше вчора було ввечері на Донецькому напрямку. На цій ділянці позиції Збройних сил України в районі Опитного були обстріляні бандформуваннями з реактивних систем залпового вогню «Град». Попередньо зафіксовано наслідки прильоту 15 реактивних снарядів від цієї артилерійської системи. Тим, хто дістав поранення від ворожого вогню, допомагають у 66-му мобільному госпіталі. Компетентні військові медики рятують життя захисників. Ми фактично кожного тижня проводимо тренування по наданню допомоги при масовому поступленні поранення, тому що ми повинні бути готовими до на всяк випадок. На базі лікарі не тільки Авдіївки, а й Курахове селі, де у нас знаходяться групи лікарів, спеціалістів, хірургів, анестезіологів, анестезістів, медсестер, в тому числі автомобільна техніка. А у нетривалий час спокою наші військовослужбовці укріплюють свої позиції. Було парочку таких укриттів, які много чого би і не витримали. Ось зараз, якщо подивитися, так детально, понятно, що не будемо смотреть, не будемо показувати. Ну, у нас тут є ще не підземні міста, то такі маленькі підземні хутора вже можна наблюдати. Відновлення річково-пасажирського сполучення між Миколаєвом, деякими райцентрами, а також Кінбурською косою потребує розвиненої інфраструктури. Це обговорювалось на нараді в облдержадміністрації. Курсування катерів між Вознесенським та Новою Одесою викрило низку проблем, на які тривалий час не звертали такої уваги. Це стан гідротехнічних споруд, а простіше – причалів. Укртрансінспекція оприлюднила цифри, над якими потрібно не тільки замислитись. На Миколаївщині 22 причали. Мають прострочені документи причали більше 10, мають весь пакет необхідних причалів – 0. Це річкові, я маю на увазі. Від Укртрансінспекції було направлено листи на ім'я міських голів Вознесенська та Нової Одеси, аби там було усунуто недоліки в роботі причалів. Як зазначили мери, до них ці листи не дійшли. Це, а також дата відправлення листів від 19 травня вкрай обурили очільника області. Після наради, коли нарада була, якого числа? Перша нарада була 12 числа. Я проводив нараду, коли? Ну це яке число було? 11 травня? Це, бачите, ви після наради, коли ви отримали там наганяй, ви після того, 19 числа, тільки написали листа. На сьогодні у Вознесенську вже готові забрати у міську власність існуючий причал і почати його ремонтувати. Зараз у нас там сформовано, ну фактично, можна сказати, місточок, місце висадки і посадки пасажирів під відповідальність капітана і моєї спільної відповідальності. Окрема розмова щодо Кінбурнської коси. Туди катер йтиме аж у кінець. А поки що там аварійні причали та висадка відпочиваючих прямо з човнів на берег. Тут зовсім відсутній контроль з боку Укртрансінспекції. Нібулон, який запустив рейси, готовий взяти на себе будівництво причалів. Вже готові до зборки 164 метри. А от інфраструктурою повинна перейматись місцева влада і адміністрація морських портів. На балансі останньої причали в Очакові. У Миколаєві занедбаним є річковий вокзал. На сьогодні там є власник, проблема в іншому. І ніхто між собою не хоче сваритися. Всі чекають, щоб прийшла людина ззовні і все ж там всіх позабирала і таке інше. Але коли людина ця починає щось робити на користь громади, то всі починають гуртом цю людину штовхувати до стіни або видавлювати від області. Щоб справа таки зрушила з місця, Олексій Савченко оголосив конкретні терміни. Урочисте відкриття річкових маршрутів на Вознесенськ та Нову Одесу повинно відбутися вже цього четверга. До Кінбурнської коси катер відправиться 10 червня. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщину завітали фахівці аграрної галузі з Ізраїлю. Мета – надання селянам консультацій стосовно захисту рослин від шкідників та вірусів. Відкритий семінар відбувся в Баштанці з виїздом безпосередньо до насаджень. Український аграрний сектор активно нарощує зв'язки та співпрацю з закордонними колегами. Відбувається це за допомогою різноманітних компаній, фондів, донорів. Співпраця полягає не лише в залученні коштів з-за кордону. Не менш важливим є й обмін досвідом між аграріями з різних країн. Наш проект работает в 4 областях на юге Украины – Запорожская, Херсонская, Николаевская, Одесская области. И в каждой из этих областей мы имеем партнеров местных. Также наш проект сотрудничает с Израильским агентством международного развития.
которые присылают специалистов из Израиля. Они являются консультантами Министерства сельского хозяйства государства Израиль. Українські землі мають величезний потенціал, який не використовується навіть наполовину. Родючий чорнозем відкриває перед селянами та підприємцями широкий спектр можливостей. Але нерідко люди просто не знають, як їх використовувати. В даному господарстві є у нього проблеми, поршаюсь, але коли я услышав, як він працює, то це, звісно, в горлі неправильно, то есть все элементы, они направлены не на то, чтобы побить эту паршу, а для того, чтобы возможности трактора с опрыскивателем были для того, чтобы ему было удобно. Оприскування роблять для знищення вірусів та шкідників. Воно займає другу ланку у впливі на урожайність. На першому місці – погодні умови. Але від обох цих факторів залежить, чи буде зібраний врожай прибутковим. Нормально. Грамотні люди нормально розказали, так що нам подобалася їхня така доповідь. Кое, що ми що хотіли, то ми спитали в їх. Вони нам об'яснили нормально все, як є. Річ йшла про заболівання сада і лічення, як його лічити. В умовах євроінтеграції та об'єднання територіальних громад українське село, що донедавна гинуло, наразі намагаються реанімувати. На Миколаївщині, як і по всій Україні, і надалі планують долучати іноземних експертів та спеціалістів до співпраці. Адже в розвитку українського сільського господарства є багаторічна біла пляма. Секретний квиток. В Україні з'явився новий туристичний продукт. Щоб полоскотати нерви, ви купуєте подорож. Але куди саме, дізнаєтесь тільки за один день до відправлення. Про це детальніше дивіться далі. Місце призначення за вас вибирають автори сервісу. За даними вашої анкети планують всі деталі подорожі. Мандрівникам пропонують тури, які включають в себе квитки на поїзд чи автобус. Найчастіше плацкарт, так економніше, безпечніше, цікавіше, стверджують автори проєкту. Так і що проживання в готелі або хостелі, рекомендації щодо того, як провести час, список цікавих місць в місті, як традиційних, так і нестандартних. Планом подорожі можна скористатися, а можна гуляти у власний спосіб. Особливістю сервісу є те, що туристи дізнаються, куди потраплять за день до запланованої подорожі. На даному етапі проєкт Secret Ticket працює в тестовому режимі. Вартість квитка – 1890 гривень. До програми приєдналися лише 10 міст. Це абсолютно не розкручені туристичні напрямки в Україні, про які мало кому відомо. На майбутнє засновники сервісу планують збільшити базу подорожей і до Європи також. За словами авторів проєкту, 10% від вартості кожного секретного квитка будуть витрачені на організацію поїздок та екскурсій для маленьких українців з дитячих будинків. Попит вже перевищив очікування організаторів. Наразі свої заявки отримати свій секретний квиток вже надали понад 200 бажаючих. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше.